І так, хлопці, всім привіт. Жнива вже не за горами, як то кажуть. Вже ось ячмінь скоро буде готовий, так що потрібно підготовлювати комбайники. Маємо в продажі такий дуже класний комбайник 975 в суперовому технічному та візуальному стані. Ніде комбайн не побитий, не погнутий, ніде він не фарбований. Все повністю йде в оригіналі. Ось. І технічно комбайн не потребує ніяких абсолютно ремонтів. По всіх зірочках, там, по всіх цепах і так далі. Тут все по комбайну, все супер. Єдине, що помазати, заправити і в поле. Ось. А так ніяких ремонтів не потребує. Це йде в нас жаточка. Вже новішого типу на грубому мотовилі. Комбайн вже йде останній рік випуску в нього. Останній рік випуску цієї моделі. Сама жаточка ніде не прогнивша, ніде не прогнута. Шнек, ще бачите, по краях фарби, і шнек рівненький, ніде не прогнутий. Так же само. Довга гідравлічна вигрозна труба. Вигражає будь-яку фуру. Двигун шістка. За свою ціну це просто топовий комбайн і топовий стан. Зараз покажу вам його все детальніше. Решетні рамки всі ціленькі, ніде нічого не полопане, не поварене. Жодна рамка там ще не розбиралась. Так, подивіться на стан зірочки. Зірочка як нова. Шнек ще у фарбі. Ідеальний. Цеп практично як новий. Бачу, десь мінявся недавно. Тут все супер. Зараз відкрию ще там. Якби то так, щоб... Там теж все супер, зірочка ідеальна, нічого не протерто, це теж замінений. По елеваторах все супер. Тепер ходімо далі. Так. Ремінь варіатора барабана ідеальний, ніде без тріщин, без нічого. Зараз покажу під барабаня, рівненьке, ціленьке, ніде нічого не прогнувши. Бичі, ну звідси погано підвісти на бичі, бичі там як нові. Так само тут ніде нічого не гниле, по грохоту на цьому всьому коробка, дивіться, коробка сухенька, грохот ніде не гнилий. Все скрізь ціленьке. Резина. Дивіться. Не резина. Резина в хорошому стані. Ніяких прорізів тут я ніде не бачу. Резина хороша. Так, ходімо далі. Балка, зверніть увагу, теж ціленька, ніде нічого не порвано і не варено. Решетний стан, решетна рамка. Зараз буду показувати, ніде нічого не полопано, не поварено. Як бачите, все ціленьке, як тут, так і там. З двох сторін все супер. Соломатряси всі рідні, ніде нічого не варено, не міняно. Все в суперовому стані.
Решета все регулюється, все переводиться. Це він має 5 соломотрясів, цей комбайн. І шістерочка з турбіною на 150 коней двигун. Довга гідравлічна, гляньте, рівненька труба, ніде не погнута. Зараз ще виліземо наверх. Так же само комбайн з січкарнею. Січкарня все гарно працює. Так, дивимося по соломотрясах. Це ще ворошилка зверху є на місці. Соломотряси, дивіться, ще в фарбі. Все гарне, все ціле. І зверніть увагу, що всі соломотряси одинакові. Нічого, тобто, ще не міняно і не роблено. Тут зверху комбайник теж ніде не ржавий. Само. Зверніть увагу, вихлопна труба. Ще от по краях у фарбі. Двигун шістерочка, шістерка турбо. Працює дуже гарно. Зараз запущу, покажу. Турбіна сухенька. Нічого не розбиралось, не робилось. Тут по двигуну все супер. Зараз ще, ось фільтра, бачите, оригінальний John Deere, тобто комбайн обслуговувався на сервісі. І так, перейдемо на цю сторону, так як вже говорив, довга гідравлічна труба, рівненька, вигрузка 4 з лишнім метра вигружає будь-яку фуру. Тут посередині теж все ціленьке, по ремішках ремені хороші, ось John Deere оригінал, шлія йде на молотарку 4-ручейна, так само в суперовому стані, ніде не потріскана, цей ходовий ремінь теж суперовий, циліндрик труби ніде не вирваний, там зверху двигун все сухенько. Ніде нічого не розбито. Зараз ще раз знизу покажу. Коробка сухенька, грохот, все. Це як має бути віялка. Все сухеньке. Ой, точніше, ніде не погнута і не гнила. Все ціленьке. Зараз ще тут відкриємо. Тут теж, дивіться, всі ціпи все змазане. Все в гарному стані. Тобто, коли комбайник, ніяких ремонтів не потребує. Комбайник знизу так само, тут решетний стан, решетна рамка, гляньте, все ціленьке, не ржаве, не прогнивши. Комбайник помазали, заправили і поїхали в поле. Кого цікавить, дзвоніть. Так, зараз ще ходімо кабіну, запустимо його. Дивіться, кабіна оригінальна. Кабіна обшита, сідушка, зверніть увагу. Сідушка ціленька, ніде не порвана. Ще все оригінальне. Ось кабіна, бірочка стоїть. John Deere, кабіна оригінальна. Так. Запустимо. Запускається з півоберту, не димить, працює дуже гарно. Подивіться, яка жатка, зверніть увагу, що вона не ржава, не гнила. Гарненька жаточка. Зараз запускаємо машину. Нас показує оберти барабана. Зараз викину трубу.
триває довго, вигружає на будь-яку фуру. Майник просто ляля. Так що кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте, оглядайте.